ми сьогодні перший раз будемо їсти Happy Meal у Макдональдс. Вітаємо вас на каналі Бабасіки. Любчику, давай, будеш розпаковувати, ти ще ніколи не їв такого Happy Meal. Подивися, що там за подарунок тобі попадеться. Так само ми будемо їсти в перший раз гамбургер в Макдональдс. Ми теж ніколи його не пробували. Це єдиний продукт, який в Макдональдс нам можна. Про це детально на каналі Мама Алергіки ми розповідали. Ну що, Любчик, розпаковуй Happy Meal. От так, ми горбемо, трощимо. Ми звикли все трощити. Ого, що там є? Це подарунок такий. Ти такий хотів? Ну, подивимося, що це за подаруночок. Давай. Давай. Ого, гарно запакований. Діставай тепер. Вау. Вау. Хто там є? Це такий кубік-рубік. О, кубік-рубік. Кубік-рубік з різними звірятками, а ну, так, з героями всякими, так? Мультфільмів. А ну, покажи нам ближче. Клас! Так, а це круто. Його інструкція. Інструкція? Так, а ну дивись, поторгайся. Ну що, давай подивимося, що там ще з їжі тобі попалося. Так. Вау, картопля фрі обережно. Картопля фрі. І гамбургер. Гамбургер. Ну що, буде почекати. Треба серветки. Давай витримаємося. Дитяча, ой, бачите, дитяча волога серветка. Давай, витирай ручки. Дай мені бургера. Отакий гамбургер, ми будемо вперше його їсти. Любчик ще жодного разу не їв гамбургер, це реально. Єдина їжа, яку можна нашому Любчику, в нього алергія на продукти, на деякі, на яйця, там молочні продукти, коров'ячі. А оці продукти йому можна. Тобто картопельку фрі, гамбургер і сік, який нам дали замість там коли, йому можна їсти. І він це буде їсти. І дуже круто, що Happy Meal вони кладуть зараз порівняно з тим, як було раніше. Отакі продукти, які можна навіть алергікам їсти. Ну що, їсиш? Подаруночок. Будеш гамбургер? Що, будеш перший гамбургер їсти? Давай, мабуть. Який він теплий. А я так і їж. Так, ну як тобі, смачний гамбургер? Подобається? Їж, їж. А покажи, що там всередині, давай подивимося, що там всередині є. Я хочу, самі цікаво. М'ясо. А, це такого. М'ясо, гірочок. Тільки м'ясо, гірочок і соус, все. Мама смачніше готує? Мама смачніше готує, Любомир? Так? І тут, дивіться, подивимося, які тут ще бувають. Так, тут є посіпаки. Є всякі інших мультфільмів, собачки. Ніколи не вміла складати кубик Рубіка. О. Ну що, Любчик, тобі подобається Макдональдс? Класний Макдональдс? Скажи їм, круто. Привіт! Дякую, Макдональдс. Дякуєш, Макдональдс, молодець. Дякую татові і мамі, що вони тебе сюди водять. Насправді не водять, ми тільки в перший раз прийшли. Коли ми клібі таке у них їде, їм казали, дякую, Херсонські. Херсонські. Красавчі кавуни. Обов'язково пишіть у коментарях, що вам подобається в Макдональдсі, що не подобається. І також розкажіть, можливо, яка вам найбільша страва подобається в Макдональдсі. І взагалі, чи я знаю, що багато хто пише, що вона не корисна їжа, шкідлива. Цікаво буде почути вашу думку в коментарях. Обов'язково пишіть, а також підписуйтесь на наш канал Бабасіки. Обов'язково підписуйтесь на наш канал Бабасіки. І ви побачите ще багато цікавих відео. Стараємось постійно кудись ходити, щось цікаве знімати. Підписуйтесь на наш канал. Підписуйтесь на наш канал Бабасіки. Ха-ха-ха,